Універсальні солдати, вони вміють стріляти з будь-якої зброї, вони завжди попереду, і саме вони є основою будь-якої армії. Йдеться про піхотинців, їх в українській армії понад 50 тисяч. І сьогодні вони вже втретє на державному рівні відзначають професійне свято. Як гартується міць піхоти на Рівненському полігоні, бачили наші кореспонденти. Піхотинці під прикриттям БМП йдуть у бій. Головне завдання бійців – знищити умовного супротивника. Для цього використовують систему «Лазертаг». Дана система імітаційного моделювання дає можливість командирам і керівникам навчань спостерігати, як діють їхні бійці, які втрати. Відвойовані піхотинцями позиції прикривають танки, б'ють точно в ціль. Піхота без танків не може, так само танки без піхоти не можуть. Так гучно 30-та окрема механізована бригада імені князя Константина Острозького відпрацьовує наступ. Умовний театр бойових дій – Рівненський полігон. Головні герої – піхотинці. Сьогодні в них професійне свято. Коли нам закон твердили 6 мая, День піхоти, звісно, це радість, хоч якась повага до піхоти є. Якщо святкувати, то тільки на полі бою, кажуть бійці. Навички завжди стануть у пригоді, бо помилок війна не пробачає. Приводимо зброю до нормального бою. Чому? Щоб влучно стріляти, щоб краще попадати в ціль. Боєць із позивним «Паштет» у піхоті вже 7-й рік. Каже, жодного дня не шкодує, що підписав контракт. Переконує, піхотинець – це звучить гордо, бо вони першими йдуть у наступ і останніми залишають позиції. Піхота – це сила. Да, артилерія – це боги війни, але без піхоти вони ніхто. Піхота завжди попереду була і буде. Піхотинець насправді універсальний солдат. Ці бійці вправляються у стрільбі з автомата, кулемета та гранатомета. Гранати, якими ми будемо стріляти, вони призначені для знищення танків. В них є кумулятивний снаряд, який пробиває броню, збиває гуслю, робить, виводить танки з строю. А головний помічник піхотинців – їхня бойова машина. Вона нас прикриває своєю бронею. Гармата БМП-2 має калібр 30 мм, на перший погляд. Це наче й небагато. Ну, коли вона стріляє по вас, то це дуже страшно. 7-й рік українська піхота гартується в боях і щодня відточує навички до автоматизму. Кажуть, завжди готові дати гідну відсіч ворогу. Піхота – це ядро Збройних сил, це той костяк, на якому тримаються всі Збройні сили. Для прикладу, 90% всіх частин, які зараз знаходяться на передньому краї, це механізовані мотопіхотні гіркоштурмові бригади. Перемир'я, не перемир'я, всі стоять на своїх місцях, всі готові відразити провокації, атаки противника. Нині в нашому війську понад 50 тисяч піхотинців – це один з найчисленніших родів сухопутніх військ та основа його бойового потенціалу. Галина Якошко, Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Подробиці, телеканал «Інтер», Рівненська область.